Привіт. Я вітаю вас на моїй презентації. Дякую за шанс, щоб презентувати перед вами. Я хочу вам показати, для чого кар'єра в науці нам надає дуже гарні і личні можливості, щоб вивчати іноземні мови, а також вивчення іноземних мов може позитивно впливати на кар'єру в науці. Мене звати Тимоті Даглас, я працюю викладачем хімічної інженерії в Ланкастері в Північній Англії, але я також обожнюю мови, наприклад, українську мову, і для того я сьогодні вирішив зробити презентацію українською, тому що згідно з моєю філософією, щоб вільно розмовляти, треба не вільно розмовляти, але часто розмовляти. Так. Окей. Часто люди думають, що мови і наука це дві різні області, які не мають нічого спільного, але я хочу вас переконати, що мови і наука разом це найкраща дорога. І, як я вже сказав, мови позитивно впливають на кар'єру в науці, і в кар'єрі в науці маєш дуже добрі шанси, щоб вивчати мови. І мотивація для короткої презентації сьогодні. Як ви знаєте, науковий світ дуже міжнародний, і університети взагалі заохочують нас, вчених, щоб співпрацювати з колегами за кордоном і щоб бути мобільний, щоб їхати, наприклад, на стаж за кордоном. Але функцію, користь мов дуже рідко дискутується. І іноді пропускають, що англійська мова – це єдина мова науки, або, наприклад, наука є незалежна від мов, не має значення, якою мовою перекажеш інформацію. Але це неправда. Наука, база науки в співпраці між людьми, відносини між людьми. І якщо ти знаєш мови, можеш побудувати кращі відносини з іншими колегами і їх заохочувати до співпраці з тобою. Також факт, що існують стільки різних країн, стільки різних мов, це одна велика перевага кар'єри в науці, що можемо зустріти стільки різних народів, і також ми, багатомовні вчені, і має багатомовних вчених, ми можемо бути мостами між культурами. Okay? Але
ніхто розмовляє про то. Окей, я працюю у Ланкастері. Ланкастер є розташований в Північній Англії. Це відносно молодий університет. Я приїхав до Ланкастера 6 років тому. У мене група, я роблю дослідження в області біоматеріалів, і також я викладач інженерії хімічної. І моє дослідження біоматеріалів для застосувань в біомедицині, коротко кажучи, я роблю матеріали, які можемо імплантувати в тілі, щоб стимулювати регенерацію тканки кісткової. Не хочу вам занудити усіми деталями, але хочу підкреслити, що це міждисциплінарне дослідження, і треба співпрацювати з людьми з різних областей, наприклад, з біологами, з лікарями і так далі. А дослідження є та база співпраця, і співпраця залежить від відносин між людьми, і з цієї причини це, що допомагає стосунки між людьми, позитивно також впливає на дослідження, наприклад, з мови. І іноді говориться, для чого вивчати мови, якщо усі розмовляють англійською. Якщо ти тільки розмовляєш англійською, будеш назавжди залежний від знання англійського з інших, а також їх готовності до щоб розмовляти англійською, тому що не кожна людина розмовляє англійською, не кожна людина хоче розмовляти англійською і не має жодного обов'язка розмовляти англійською. І також англійська мова – це не найкращі мови, щоб побудувати відносини з колегами. Англійська має одну велику перевагу – це популярна мова, і тому, якщо хочеш переказати інформацію багатим людям одночасно, але не особисто, це дуже корисна мова. Але якщо ти хочеш познайомитися з людьми і побудувати відносини, краще балакати з ними їхньою мовою, тому що ти показуєш інтерес до них, до їхньої культури, завдяки тому, що розмовляєш їхньою мовою. Це один приклад. Я обожнюю польську мову. Я маю багато співпраць з поляками. І якщо коли я почав співпрацювати з ними, я автоматично почав частіше розмовляти польською, і завдяки тому я міг організувати більш співпраць, і тому я частіше розмовляв по-польську, і завдяки тому було більше співпраці і так далі. І ця метода, для чого вчені часто
дуже гарно розмовляють англійською, тому що в рамках своєї праці треба їм щоденно практикувати. So, я використовую ідентичну стратегію тільки, щоб вивчати інші мови. І, наприклад, на конференціях це як ідеал, як буфет мов для усіх, які мають інтерес до мов. Це так легко заініціювати розмову про науку. І також я хочу підкреслити, що одна причина, на мій погляд, для чого мови не доцінують в науці, тому що не так легко поміряти користь мов кількістково. So, наприклад, але я хочу сказати, що завдяки тому, що я розмовляю польською, російською і чеською, я отримав мою працю тут у Ланкастері. Тому що завдяки тому, завдяки співпраці, я міг опублікувати багато стаття, і для чого це було знак, що я вмію провести дослідження. Я маю місію – це показати науковий світ, що багато вчені знають багато мов і що використовують знаннями цих мов, щоб зробити прогрес в своїх кар'єрах наукових. І для того ми маємо зараз один подкаст, Сайланг подкаст, є доступний на YouTube. І якщо, наприклад, ти завдяки тому, що знаєш різні мови, робиш більше прогресів в своїй кар'єрі науковій, або ти збагатив своє життя завдяки мовами, дай мені знати, було б дуже цікаво провести інтерв'ю з тобою. Okay? So, я підсумую, щоб маємо вбити двох зайців одним пострілом, мови позитивно впливають на науку, не треба вільно розмовляти, щоб зробити враження на когось, щоб показувати інтерес до них. So, наприклад, я не вільно розмовляю українською, але я маю надію, що факт, що я намагаюся, що ви інтерпретуєте моя невільна українська мова якось знак інтерес до вас. Більше з умов означає більш співпраці, що означає більше з результатів. І також, якщо ти працюєш вченим, ймовірно, маєш багато шансів, щоб використовувати свої знання різних мов в рамках щоденних роботи. Okay. Бажаю вам успіхів. Дуже дякую за увагу і сподіваюсь, що вам сподобалась моя маленька презентація. Тримайтеся, бувайте.